Вітаю вас. Сьогодні понеділок, 13 січня. Ви дивитесь підсумковий випуск новини з головними подіями цього дня. У студії Олег Любишкін. А у випуску будемо говорити про наступне. Чому у школах вимагають довідку про реєстрацію дитини та хто забезпечить механізм фінансування харчування учнів? Чи потрібно платити за здачу крові у Житомирській дитячій поліклініці? Інтернетом батьки ширять фотооголошення із новою платною опцією. У Житомирі попрощалися із засновником футзального руху області Петром Білим. Про це та інше далі більш детально. Обурені батьки у чергах за довідками про реєстрацію дітей. Для чого потрібні такі довідки зразку 13? Як діяти, якщо діти не зареєстровані у Житомирі? Хто повинен забезпечити механізм фінансування харчування дітей у житомирських школах та садочках? Питання, відповіді на які батьки самостійно знайти не можуть. І фактично з нового року стали заручниками між ОТГ. Новий рік для батьків дошкільнят та учнів розпочався з клопотнечі. У школах та садочках міста від батьків вимагають довідку номер 13, яка засвідчує реєстрацію дитини. Пов'язано це з тим, що Житомирська міська ОТГ фінансує виключно харчування дітей, котрі проживають в місті та селі Вереси, які об'єдналися з Житомиром. Згідно з рішенням виконкому, заміська реєстрація не дозволяє компенсувати оплату за харчування, потерпає бюджет. У міській раді кажуть, співпрацю пропонували всім без винятку громадам. Однак домовитися вдалося лише з Оліївкою. В цьому році у нас практично не попали діти з Житомирського району. Оліївка пішла з нами на співпрацю, і це ми взяли 52 чоловіка, тобто між селищною радою і Житомира була така домовленість, ми взяли 52 чоловіка Житомирського району. Діти, котрі зареєстровані поза межами міської ОТГ, цьогоріч сплачуватимуть повну вартість. Мова йде про майже 4 тисячі дошкільнят та учнів. Пільгові категорії харчуються за рахунок міського бюджету. Щорічно приймається рішення виконавчого комітету по вартості харчування. Зрозуміло, що готуючи бюджет, ми як об'єднана територіальна міська громада, яка включає місто Житомир і село Вереси, ми захищаємо своїх мешканців нашої територіальної громади. Аби взяти довідку в управлінні ведення реєстру, люди займають черги 4-ї години ранку, мовляв, в начальних закладах встановили сроки для даних довідок. Реєструють дітей. Школу. Школу. А чому раніше ви це робили? Ну, тому що ніхто ж не казав. Оце ж за тиждень сказали, підняли харчування, сказали взяти довідку для реєстрації. А коли дитина народжується, їй не треба? Ні, то вона реєстрована, записана в карточку, а тепер на кожне дитя треба віддільно. Казали 13 січня принести. Вона сказала 28, але зараз продовжили. І написати заяви, да, для харчування. І ксерокопії паспорта? Да, і додаток номер 13. Скільки ви скупили? Я 7 ранку. Які ви вже 73. В черзі 47. Щоб попасти в цей номер, в мене дружина в 5 часов ранку приїжджала на таксі. Бачите, як займається черга. Кажуть, перший був з 2 часов ночі. В Житомирській міській гуманітарній гімназії номер 23 запевняють, що жодних часових рамок для того, щоб принести довідку, немає. Питання не в тому, щоб всі принесли, а просто, щоб донесли ті, що ще не принесли. Тому, ну... Ніяких от таких якусь питань. Якусь роз'яснювальну роботу з батьками, якісь збори проводили для того, щоб... Були батьківські збори, на яких повідомлялося, що необхідно донести ці довідки, але не було сказано, що конкретно на 13 число. Тобто довідки необхідно донести, але впродовж другого семестру. Усіх дітей харчують, без проблем. Усіх дітей харчують. В управлінні ведення реєстру кажуть, що якщо б батьки вчасно зареєстрували дітей, катастрофічні б черги не утворювалися. З 2016 року змінились правила реєстрації та наводять статистику. За грудень минулого року потрібних нині довідок видано трохи більше, як 2,5 тисячам містян, а лише за кілька днів нового року довідки отримали ледь не 2 тисячі житомирян. Вони не зрозуміли, що їм треба надати. Дуже багато діток у нас вже зареєстровані. Да, є частина, що ні. Але, на жаль, ну, мабуть, це наші батьки думають, а ось принесе. Вони коли реєстрували, наприклад, меншеньку дитину, то старших вони рахували, що робити цього не потрібно. Хоч, в принципі, з 14 років діти будуть отримувати паспорти і обов'язкова реєстрація. З 2016 року змінилися правила реєстрації зняття з реєстрації. От, у нас вже було, що грудень, листопад місяць, з 11 годин дня
людей практично не було. Тобто людина приходила і заходила уже до спеціаліста, виконувала дії і уходила. Це було все спокійно, без черг. В управлінні освіти запевняють, ажіотаж створювати не потрібно. Для початку можна надати копії паспортів батьків з міською пропискою, а з часом подбати про наявність необхідного документу. Якщо є два паспорти батьків, то обов'язково дитина все рівно буде за батьками. За одним, чи за мамою, чи за папою. І ми чекаємо цю довідку про реєстрації до кінця навчального року, а уже той, хто зовсім не дисциплінований, до 1 вересня 2020 року. У свою чергу експерти стверджують, єдиний цивілізований шлях вирішення питання, коли гроші ходять за дитиною. Для цього потрібен механізм муніципального співробітництва. Перекладання проблеми на плечі чи кишеню батьків гордієв вузол не розв'яже. Батьки стають заручниками ситуації, тому що їм треба доводити своє право на, скажімо, отримання преференцій при оплаті харчування. На мою думку, напевно, відсутня наразі критична маса таких батьків, які можуть дійсно вплинути і забезпечити цей процес. Тому тільки через діалог представників влади може бути ця ситуація врегульована. Валентина Дорош, Всеволод Мірошниченко, телеканал СК1. Чи потрібно платити за здачу крові у Житомирській дитячій поліклініці? Інтернетом батьки ширять фотооголошення, яке днями вивісили на дверях клініко-діагностичної лабораторії, де йдеться про платний збір для пацієнтів Центру первинно-медико-санітарної допомоги. Що це означає, з'ясовували наші журналісти. Ось такі оголошення заплутали батьків. Вони з'явилися у Житомирській дитячій поліклініці, що по вулиці Ріхтера. Тут йдеться. Лабораторні дослідження за направленням лікарів первинної ланки, надання медичної допомоги буде проводитися виключно як платна послуга. В зв'язку з неукладанням КП «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Житомирської міської ради договору на виконання лабораторних досліджень. Натомість договір уклали із приватною клінікою. Такі результати тендерних торгів. Директор дитячої міської лікарні імені Башек пояснює, чому так склалося та скільки ж коштуватиме здати кров зараз. Лабораторії комунального підприємства «Дитяча лікарня» будуть виконувати аналізи за направленням вузьких спеціалістів, а за направленням сімейних лікарів і педіатрів будуть виконувати на перехідному періоді в січні місяці, тільки якщо це буде терміновий аналіз. Всі аналізи будуть виконуватися безкоштовно. Вони будуть на платній основі, якщо у матері хворої дитини буде відсутнє направлення. Яка це ціна буде? Ціна аналізу крові – 72 гривні. В дитячій поліклініці кажуть, на тендер не подавалися, бо не хочуть працювати собі в збиток. Хотіли включити вартість послуг і затратну частину на зарплату лаборанта. Не мали можливості включити в цей аналіз, крім затратних матеріалів, ще й роботу самого лаборанта. Так як він знаходиться на своєму робочому місці і отримує за це зарплату. Уже другий рік поспіль тендер виграє приватна клініка. Цього разу торги відбулися 29 грудня. У Центрі первинної медико-санітарної допомоги кажуть, здати кров можна буде у будь-якій їхній амбулаторії. Зокрема, в дитячій поліклініці Корольовського району на другому поверсі. Там можна все? Так. Їхати вас пройти? Не потрібно. Все на місці. І вже потім забрану кров транспортуватимуть до переможця тендеру приватної клініки, де проведуть дослідження. В подальшому, протягом року, ми даною послугою будемо в повному обсязі забезпечувати як дитяче населення, так і доросле населення. А в дитячій поліклініці пообіцяли скоригувати оголошення, аби пояснити батькам, про які зміни йдеться. Ніна Томчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Борт Міністерства оборони доставить в Україну тіла загиблих в Ірані українців. Про це повідомив секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов. У разі потреби Україна може відправити до Ірану додаткові сили. Військово-транспортний літак Іл-76 Міністерства оборони повернеться до України з тілами 11 загиблих в Ірані українців після завершення усіх необхідних процедур, написав Данілов на своїй сторінці у Фейсбук. Цей же борт 8 січня доставив до Тегерану 45 українських експертів для участі у розслідуванні обставин катастрофи збитого Боїнга. Нагадаю, в авіакатастрофі загинуло 11 громадян України, двоє пасажирів та 9 членів екіпажу. Крім українців, на борту літака перебували громадяни Ірану, Канади, Німеччини, Великобританії, Швеції та Афганістану. Усього 176 осіб. Більшість пасажирів були іранцями або громадянами інших держав іноземного походження. Серед них було багато студентів та співробітників університетів.
В Ірані тим часом розганяють протести, що почалися через збиття літака МАУ. Про це повідомляє видання Daily Mail. Протести спалахнули після того, як влада Ірану визнала, що її військові випадково збили літак міжнародних авіаліній України через кілька годин після зльоту. Протести поширилися по всьому Ірану, включаючи такі великі міста, як Шираз, Ісфахан, Хамедан та Урумія. А словами протестувальників, про урядові бойовики відкрили вогонь по демонстрантах. Студенти забили ворота Америкабірського технологічного університету, що розташовується біля посольства США на знак протесту. Окрім цього, демонстранти підпалили та знесли плакати аятоли Алі Хаменеї та вбитого генерала Касема Сулеймані. На фоні протестів сили безпеки відкрили вогонь із резинових куль та почали використовувати сльозогінний газ. У деяких повідомленнях вказується, що ті, хто розганяв демонстрантів, були членами Басіджа, воєнізованого крила у складі корпусу вартових Ісламської революції. Діяли вони за наказом діючої влади. Тим часом президент України Зеленський підписав закон про кримінальну відповідальність за кнопкодавство. Метою документа є забезпечити належне виконання народними депутатами їхніх повноважень у частині зобов'язання персонального голосування. Про це повідомили у прес-службі Офісу президента. Зокрема, законом вносяться зміни у Кримінальний кодекс, закон про статус народного депутата і регламент Ради, уточнили в ОПУ. Вводиться кримінальна відповідальність за умисне голосування парламентарієм на пленарному засіданні Верховної Ради замість іншого народного депутата. Це буде каратися штрафом від 3 до 5 неоподаткованих податком мінімумів доходів громадян до 85 тисяч гривень. У Житомирі хочуть встановити мораторій на будівництво АЗС. Заборону на будівництво та прийняття в експлуатацію автозаправних станцій на території Житомирської ОТГ планують прийняти на наступній сесії міської ради. Відповідний проєкт рішення опублікували сьогодні на сайті мерії. У разі прийняття цей документ унеможливить будівництво заправок поблизу житлових та рекреаційних зон на території міста. У Житомирі на перехресті вулиць Циборського та Покровської зіштовхнулися Нива та Шкода Октавія. Унаслідок ДТП Шкода врізалася у стовп. Пасажирку травмувала подушка безпеки. За попередньою інформацією патрульних, Нива рухалася вулицею Покровською у бік центру міста. Водій проїхав перехрестя на червоний сигнал світлофору та зіштовхнувся з легковиком Шкода Октавія. На місці події працюють слідчі, які з'ясовують усі обставини ДТП. Залишити скаргу на єдиний номер 1580 можуть житомиряни, які зіштовхнулися із проблемами, пов'язаними із підвищенням тарифів, хамством водіїв чи вимогами платити 7 гривень, коли не працює валідатор. Про це інформує мерія. Якщо проблеми з водієм, залишайте скаргу на єдиний номер 1580. Запам'ятайте номер автобусу, маршрут і час. Якщо проблеми із карткою, поповненням, оплатою, пишіть повідомлення на Viber, Telegram 073-333-1580. Вкажіть номер картки, яка помилка на валідаторі, платіжну систему, максимум іншої технічної інформації, повідомляють у міській раді. Нагадаємо, у разі, якщо у громадському транспорті відсутній чи не працює валідатор, пасажир платить за проїзд 3 гривні, а не 7, як часто вимагають водії. Це стосується усіх видів транспорту, у тому числі приміських маршруток, адже їх у минулому році передали до міської мережі. У Бердичеві розпочали зйомки нового фільму. Мова йде про документальну стрічку «Життя 26-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича». Про це інформує прес-служба військової частини. Це вже другий творчий проєкт про участь бригади у російсько-українській війні, яка охопить важкий та кривавий період 14-го, початок 15-го років. У авторів багато однодумців. Це і діючий військовий колектив, і ті, хто зараз проходить службу в інших частинах, і ті, хто долав шляхи війни мобілізованим. Рушійною силою процесу називають командування та прес-службу, у складі якої є професійний режисер. Новий фільм «Луна 333» буде мати дещо інший підхід до висвітлення подій того часу на основі участі підрозділів частин та спогадів безпосередніх учасників, ніж попередній фільм «Вогнем та залізом». Та об'єднуватиме їх один непорушний лейтмотив – любов до України та правдиве викладення подій. На стадіоні «Спартак-Арена» відбулось прощання з майстром спорту СРСР з футболу, капітаном футбольного клубу «Автомобіліст», тренером вищої категорії з футболу, колишнім тренером, викладачем футбольної школи Олімпійського резерву Полісся Петром Білим. Попрощатися із засновником футзального руху на Житомирщині прийшли друзі, колеги та його вихованці. Богі, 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 богі
Господи, помилуй. Ну, ця людина була дуже принципова, дуже віддана людина футболу. І він такий був, можна сказати, як вихованець, можна сказати, школи, строга така людина була, дуже вимагливий був від футболістів, від тренерського складу. Ще нам всім відомо, що він був капітаном команди «Житомирського автомобіліста», коли були кращі часи в житомирському футболі. Петро Михайлович був людиною порядною, людиною чесною і людиною честі. Якщо можна так сказати, в нього в грудях билося футбольне серце. Так як він любив дітей, так як він віддавався футболу, спорту, напевно, я не знаю таку людину, щоб так віддавалася своїй справі. Житомирський борець Василь Шубтар візьме участь у першому рейтинговому турнірі «Меморіал Матео Поліконе», який за два дні розпочнеться у Римі. Заявки на участь офіційно приймаються лише за 24 години до початку турніру. Очікується, що у Римі братимуть участь 7 діючих чемпіонів світу та 33 володарі медалей чемпіонату світу минулого року. Василь Шубтар – заслужений майстер спорту України з вільної боротьби, багаторазовий чемпіон України, триразовий призер чемпіонату Європи. Нагадаю, що Василь Шубтар активно готується до цьогорічних Олімпійських ігор у Токіо. Український борець став ініціатором масової бійки на міжнародному турнірі. На щорічному міжнародному турнірі з вільної боротьби пам'яті турецького борця, чемпіона світу, Європи та Олімпійських ігор Яшара Догу, який прийшов у Стамбулі, відбулася масова бійка, одним з учасників якої став український спортсмен Хасан Закарі. Епізод стався у півфінальній зустрічі у ваговій категорії до 79 кілограмів, у якій українець боровся з грузином Зурабом Ербоцанашвілі. Під час сутички Закарі відмахнувся від супротивника, після чого грузин ударив Хасана в обличчя. Одиночна бійка переросла у масову. Долучилися тренери та інші спортсмени. Обидва борці були дискваліфіковані. У Житомирському музеї космонавтики імені Сергія Павловича Корольова вперше виставили унікальний симулятор космічного корабля. Тренажер придбали за 1 мільйон гривень. Подібного в Україні іще не створювали. Про це розповів співробітник проєкту, головний конструктор із символічним для Житомира прізвищем Корольов. Назву з горельоту обирали житомиряни, його назвали «Енеєм». Раніше, додав Євген Корольов, аналогічні тренажери використовувалися лише для підготовки професійних авіапілотів. Ну, перша ідея, вона виникла десь, може, 3 роки тому, але ми не думали, що це буде так прямо реально і так швидко, тому що у нас почалися дуже добрі стосунки з цим дуже цікавим музеєм, тому що до цього ми займалися виключно авіацією. І з початку наших відносин у нас все так добре склалося, що цей проєкт перетворився на реальність. І що б я дуже хотів, те, щоб цей проєкт він дав багато радості всім, хто буде користуватися музею, дітям, дорослим, тому що це не просто якась забавка, яка може на 2-3 хвилини долучити якусь людину, просто побути там. А це пізнавальний корисний інструмент, який може дозволити людині пізнавати космос з трошки більш розширеним якимось діапазоном. Саме наш український виробник, де ми працюємо, розробляємо. Я можу показати, це головний важіль керування. Він керує так, як треба керувати в космосі, тобто він керує двигунами, які спрямовують свою потужність в один або чи інший бік. Це проєкт, який спрямований на аерокосмічну освіту, на те, щоб у нашій молоді виникало бажання цікавитися космосом, займатися космосом. Таким чином ми будемо фактично мати своїх майбутніх корольових.
Сьогодні варто починати водити козу. Звичай водили козу на Василя, а 13 на 14 січня – це містичне дійство, що прийшло до нас іще з дохристиянських часів і продовжує жити в обрядових дійствах сучасних колядників та щедрувальників. Нагадаю, що напередодні Старого Нового Року, тобто сьогодні, у народній драмі з'являється новий персонаж – Меланка. Цю роль завжди виконує переодягнутий у дівчину хлопець. Меланка пишно вбрана, замість маски має яскраво підведені брови та нарум'янені щоки. У руках тримає веретено, віник або ж ляльку. Є у Меланки і супутник Василь. Поруч з ним завжди крутяться баба з дідом, що символізують досвід поколінь. На Меланку обов'язково готують кутю із маком. Вечеря у цей день повинна бути багатою на страви, тому її називають «щедра вечеря». На цьому випуск завершено. Я бажаю вам здоров'я і сили, і лише гарних новин разом із телеканалом СК1. До зустрічі!